Щороку перед святкуванням християнського свята Різдва Христового віряни дотримуються найдовшого посту, який розпочався 15 листопада і продовжуватиметься до 24 грудня. У цей період християни відмовляються від споживання їжі тваринного походження та вживають більше фруктів, овочів та риби. У пості зазвичай відміняються всі продукти тваринного походження, так як і ви сказали, м'ясо і молочко в першу чергу, а це є основні джерела повноцінного білка. І також і кальцію, деяких вітамінів, деяких мінералів, які не в достатній кількості містяться у рослинному походженні їжі. Тому, якщо людина захотіла перейти на пісний варіант раціону, потрібно, щоб вона збалансувала їжу так, щоб була достатня кількість, в першу чергу, білка. Білок – це будівельний матеріал нашого організму, це наш імунітет, це підтримка достатнього рівня заліза, тому що воно міститься у феритині гемоглобіну. Глобін, який теж складається з білка. Основною їжею у цей період вважаються крупи, бобові, овочі та фрукти, які також є джерелом вітамінів та поживних речовин. Бобові – це крупи, якщо вибирати, то цільнозернові. Старайтеся вибирати горіхи, але треба врахувати, що в них міститься 50/50 жири і білки. Збільшити кількість зелені у раціоні, тому що вона теж багата на білок. Лікарі-дієтологи радять скласти раціон таким чином, аби у їжі було достатньо білка та жирів, що є основним джерелом енергії для організму. Хорошою альтернативою м'ясу є бобові. Якщо є потреба, можна купити якісь дієтичні добавки або якісь дотичні препарати. Ну, це все вже після обстеження, після консультації з лікарем, щоб допомогти і зберегти здоров'я. Включайте в щоденне меню багато різноманітної рослинної їжі. Це, в свою чергу, дозволить отримати вітаміни, мікроелементи, клітковину і, як наслідок, мати здоровий кишківник, судини, мозок, шкіру та зміцнений імунітет. Ферментні системи організму будуть перебудовуватися на новий раціон. Закарпатці дотримуються правил посту, тому по можливості намагаються у цей період обмежити споживання м'ясних страв та молочних продуктів у раціоні. Більше продуктів – овочів найбільше. Йдуть на так, що ще можна їсти. У нас не їдять не рибу, православні не їдять рибу. Те, що на Миколая. Так і не сиди вечір. На голії готуємо, на парік. Що як? Домашні страви. Ну, легше, намного легше. Особливо, як прийде певний час, 40 днів, взагалі добре ходити. Практикую вже третій місяць, середа-п'ятниця взагалі не їсти, хліб і вода. А остальні дні стараємося так дотримуватися, молитися більше під час посту, особливо. Це не тільки вживання їжі, а саме головне під час посту – це, я вважаю, молитва. І добрі справи. Рибу на олії, все жарене, таке пісне. Лікарі радять завчасно готуватися до цього періоду, аби уникнути проблем із кишково-шлунковим трактом. Якщо людина ніколи не постила, це для неї буде стрес, тому що вона буде не добирати білка, це однозначно. І якщо вона не вживала раніше бобові, то буде дискомфорт у шлунково-кишковому тракті. Може бути здуття, може бути больові відчуття, може бути спастичні якісь проблеми у кишечнику, тому що надлишок бобов буде спровокувати оці ситуації. Тому треба все робити поступово. Спочатку зробити один розвантажувальний день, мається на увазі від тваринного білка, а збільшити в раціоні бобові. Проте варто пам'ятати, що головним під час Великого посту є очищення душі, а вже потім тіла. Тому, окрім обмеження у їжі, варто щодня молитися та уникати поганих думок. Дотримання цих простих правил і дозволить християнам гідно зустріти світле свято Різдва Христового.